Всім привіт! Знову тема ракетнянської поліції. Ну, раз ракетно вирішило відстояти до кінця свою правоту у судових справах, ми так само вирішили здобувати справедливість і далі. Крім справи, яку розглядав, яку складав адмінматеріали по справі щодо мого клієнта, була в нас ще одна цікава справа. Також по статті 130, я не буду вас там вводити матеріали справи, воно ні до чого. Єдине, що скажу, що ми вирішили також боротись до останнього. І була в нас ще одна справа, протокол, по якій складав, на секундочку, начальник СРПП номер 1 ракетнянського відділу поліції, капітан поліції Кравченко Володимир Сергійович. В чому цікавість даних адмінматеріалів? Звичайно, протокол даний ми скасували абсолютно, скасували, скажімо так. Але зараз ми будемо змушені звернутися в ДБР, тому що є одна дуже цікава обставина. Всі матеріали справи датуються 20 грудня. І я не відразу в'їхав, скажу чесно, уже в ході розгляду справи я зрозумів, що клієнт мені розповідав, що зупинили його 19 грудня. І все б нічого. Але й свідок, який був зазначався в протоколі, в судовому засіданні підтвердив, що подія мала місце саме 19 грудня. Однак і протокол, і всі абсолютно матеріали, ну їх небагато, сам протокол, пояснення свідків і пояснення водія. Всі матеріали справи, які є, жодної секунди відео, нічого немає. Датуються 20-м числом. І бланк пояснення водія, поліцейські зі слів мого довірителя, сказали, дали чистий пустий бланк моєму клієнту, і сказали знизу напиши, з моїх слів записано вірно, мною прочитано. І навіть уже коли оформляли 20-м числом, пояснення мого клієнта так само видно, що записувалось рукою поліцейського. Так от, друзі, от пояснення звучить так. Хочу пояснити наступне, що 19 грудня 19-го року, близько такої-то години, я випив там алкогольного пива в кількості на 5 літрів, після чого сів за кермо автомобіля такого-то та керував ним, де ВСМТ ракетно по вулиці, такий-то був зупинений працівниками поліції. Ви скажете, що 19-23 він якби був зупинений, можливо, просто протокол складався пізніше. Так от, друзі, ні, тому що протокол склався 20 грудня о 23.20, тобто вже через добу після того, як було зупинено мого довірителя. І у фабулі протоколу також зазначено, що саме 20 грудня о 23.00 було зупинено водія. Ще одна обставина, що в протоколі, якщо ви зараз поглянете, в графі, де зазначені свідки, немає підписів. А його немає тому, підписів в протоколі, що протокол складався дійсно 20 грудня. Свідок про це сказав. І на офіційній розмові ще один зі свідків зазначив, що щось там не те, тому що поліцейські дзвонили 20 числа і просили під'їхати до райвідділку і підписати протокол. На руки 19 числа моєму клієнтові протокол не видавався. От ми будемо змушені звернутися в головне управління Національної поліції в Київській області і в ДБР, для того, щоб, власне, ну, ми за справедливість, для того, щоб з'ясували дані обставини справи, чому, власне, так вийшло. Будемо чекати і обов'язково вам повідомимо. Дуже приємно, що от ракетнянські поліцейські вирішили з нами судитись, і з'являються протоколи якимось незрозумілим чином заочні, і апеляції вони подають по частині першій статті 130. Дуже цікаво. Я думаю, що спілкування з ракетом у нас в судових засіданнях буде дуже цікавим і досить тривалим. Тому що ми також вирішили деякі позови ще подати. До нових зустрічей, друзі. Всього найкращого.